Тернопіль став першим містом в Україні, де з'явились сонячні дерева для безкоштовної зарядки гаджетів. Потім ідею підхопили й інші міста. Наразі у Тернополі такі ноу-хау встановлені в 4 місцях: на Циганці, біля причалу, в парку Топільча і в самому центрі міста поблизу драмтеатру. Але, на жаль, вони постійно потерпають від вандалізму. Розробники кажуть, сонячні дерева укомплектували зарядними кабелями, але їх неодноразово висмикували. Ми міняли разів 10, я міняв. Тобто 10 по 10 ми міняли, може більше, я не пам'ятаю. Просто скільки, їх просто виривали постійно. Я думаю, що це тільки в нас, тобто де я бачив, це в принципі в кожному місці України. Після цього у стовбурі дерева вирізали USB-виходи, але й тут мешканці міста проявили креатив. Понапихали туди сірників та жувальних гумок. Стверджувати, що дерева працюють, не можна, адже в будь-який час їх можуть пошкодити. Треба перевіряти, вони ж постійно це змінюється. Десь ми поправимо, потім кажуть, що не робочі, можемо виїхати подивитися, але за цим неможливо слідкувати постійно. Наразі, до прикладу, те дерево, яке знаходиться на причалі, не працює зовсім, а дерево, що у центрі поблизу драмтеатру, має всього один робочий USB-вихід. Володимир Яремчук переконаний, пошкодження такого майна має тягнути за собою реальну відповідальність. Нікого таки не покарали. Коли одного другого покарають, тоді, можливо, якийсь ефект від цього буде. Це звичайний вандалізм, який інакшим словом не назвеш. Проте прогресивні розробники сонячних дерев віру в тернополян не втрачають. До Пасхи планують укомплектувати свій винахід закритими розетками.